На першій зустрічі нового губера Одеської області Максима Куцого із журналістами та активістами – аншлаг. Але чиновник прийшов знайомитись без конкретних цифр. Я сьогодні, собственно говоря, прийшов з вами, зі всіма пообщатися, познайомитися, показати, що я є, що я ні від кого не бігаю і так далі. Относительно моєї програми по конкретним діям, она будет представлена немного позже. Ни в коем разе я не хочу образить журналистскую профессию, але дуже часто під маскою активистов та журналистов люди намагаються вирішити свої внутрішні бізнес-конфлікти, конфлікти якихось інтересів. Щодо стратегії, то тут без сюрпризів. В пріоритеті у Губера розвиток економіки, туризму та дороги. До речі, на них в наступному році пообіцяли виділити 900 мільйонів гривень. Зустріч тривала рівно годину. Питання задавали в основному активісти. І ми ледве встигли дізнатися, що думає Максим Куций, що таки пішов навколо директора худмузею Олександра Ройтбурда. Ваша позиція по художньому музею, не спитали вас. Ось обласна рада проголосувала за відсторонення Олександра Ройтбурда. Я у п'ятницю був на святкуванні 120-річчя художнього музею. Пану Олександру дуже приємна, дуже відверта, відкрита персона. Мені дуже імпонує з ним спілкування, знайомство. Я дуже радий. Ви не підпишете його звільнення, так? Наразі я не бачу якихось причин його звільнювати. Тому що те, що він зробив для музею, воно факт, ви бачите, як музей працює, які він інтереси викликає до себе. Ваша думка, це не спричинить конфліктів з обласною радою, з депутатами? Вибачте, ще раз. З депутатами ніяких не буде суперечок з обласною? Це ж наша робота – вирішувати конфлікти з депутатами обласної ради. Тому я думаю, що ми вирішимо. А як вам новий губернатор? Пишіть в коментарях, це була редакція. Побачимось. Редакція.